Ніколи знову. Сьогодні в Україні та Європі відзначають День пам'яті та примирення. Україна долучилася до європейської традиції відзначати перемогу над нацизмом і вшановувати пам'ять усіх жертв Другої світової війни 2015 року. Ця війна розпочалася унаслідок злочинних домовленостей між двома тоталітарними режимами – нацистським у Німеччині та комуністичним у Радянському Союзі. Українці на боці антигітлерівської коаліції зробили значний внесок у перемогу над нацизмом і зазнали величезних втрат. Упродовж 1939-1945 років, за даними Інституту національної пам'яті, загинуло від 8 до 10 мільйонів українців та представників інших народів, які проживали на території нашої держави. З них понад 3 мільйони воїнів та більше 5 мільйонів – цивільне населення. І сьогодні із 8-ї години наш ефір буде транслюватися з місця, яке є знаковим. Це село Лютіж, де 1943 року було здійснено операцію з відвоювання Києва у нацистських окупантів. Тому залишайтеся з нами і стежте за нашим ефіром. Ну а тим часом Росія може готувати провокації на 9 травня. Про таке повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Він вважає, що провокації російські спецслужби можуть влаштовувати, зокрема, і у себе в країні, і в Білорусі. Починаючи з 2014 року, окупанти використовують подібного роду провокації, і не виключено, що і зараз ми з цим стикнемось. У цій ситуації провокації можуть бути спрямовані російськими спецслужбами проти російського цивільного населення і приурочені до певних дат, наприклад, 9 травня. Росіяни можуть спрямувати провокації проти Білорусі. Така російська операція під фальшивим прапором може мати на меті втягнути білоруську армію у війну проти України. Ніхто ані в Україні, ані в решті світу в подібні вистави вже не повірить. Хоча це не означає, що провокацій не буде. З нами на зв'язку Олексій Буряченко, кандидат політичних наук. Пане Олексію, вітаємо. Добрий ранок. Вітаю вас. Доброго, друзі. Пане Олексію, от відверто, якого розгулу побєдобєсія ви очікуєте в Росії? І чи можемо ми хоча б трішечки сподіватися на те, що все вийде з-під контролю? Звичайно, побєдобєсія буде. Нікуди не дінеться, тому що ми чудово розуміємо, що 9 травня в путінській Росії – це системоутворююче свято. Це набагато для них серйозніше і сакральніше, аніж там, припустимо, День Незалежності там якісь Російської Федерації. Тому що багато з росіян День Незалежності і, по суті, День виходу з Росії, з Радянського Союзу сприймають не як свято, а навпаки, як день трауру. Ну, от. І те, що їх об'єднує, це саме оце от побєдобєсія, скріплює величезну Росію з різними баченнями, з різними народами разом. Тому, насправді, ми маємо бути особливо обережними, дуже спокійними в ці дати. Ну, от. І на дипломатичному фронті, і на військовому фронті, і кожен із нас. Тому що, і дійсно, я тут підтверджую, слова Юсова, велика вірогідність провокацій, саме перш за все для цивільного населення Російської Федерації. Да, дійсно, можуть бути провокації, в тому числі в Білорусі, але і на фоні їхнього терористичної операції, яку вони інспірували відносно там атаки на Кремль, да? От, самоатаки, от, то насправді вони можуть планувати і якісь серйозні терористичні акти, в тому числі в Україні. Тому насправді зараз ці дні потрібно бути особливо обережним, не ігнорувати повітряні тривоги. От. І я думаю, все буде нормально. Пане Олексію, а якими можуть бути ось ці провокації, про які ви говорите відносно свого ж російського глубинного народу в Російській Федерації? І яким чином ми можемо цьому протидіяти? Чи може тут бути історія та, про яку говорили ще кілька тижнів тому, про операції під чужим прапором, про те, що готують якихось там бойовиків у формі Збройних сил України? Можливо, тут про це мова може йти?
Да, абсолютно. Ну насправді вони це роблять уже з року в рік, але просто змінюють в залежності від своїх геополітичних пріоритетів. Зараз, звичайно, скоріш за все, це будуть переодіти українці. Ну, типу, да, от вони ще обов'язково українські прапори їм в карман біля серця покладуть там Томік Шевченка. Ну, щоб це на 100% зрозуміти, що це було Україна. Ну, насправді немає жодного сумніву, що такі провокації готуються, тільки чекають відмашки. А для чого? Щоб виправдати що? Якийсь... Щоб виправдати для двох речей. Перше, щоб виправдати їхню абсолютно нездатність щонебудь зробити на українських фронтах на фоні вже, в принципі, стратегічної поразки. Тому що показувати на 9 травня на свій основне свято просто немає чого. Вони 6 місяців брали СМТ «Солідар». Вони 9 чимось місяців, більше 9 місяців беруть на районний центр «Бахмут». А що їм показувати на 9 травня? Тобто, звичайно ж, Путін, я думаю, під час своєї промови тему так званої спецоперації і України буде всіляко обходити, тому що говорити насправді просто не буде що. Ну і друга причина, звичайно ж, вона витікає з першої. Якщо ти не можеш щось добитись на полі бою, тобі потрібно настрахати, налякати через провокації власне населення. Вводити операцію, пане Олексію, вводити операцію «Рязанський сахар», так? Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, був з нами.